Діти, позбавлені батьківського піклування, потребуючі діти із багатодітних родин, сироти, а також вихованці дитячого будинку «Пресвята родина» напередодні Різдва отримали подарунки. В акції «Різдвяний подарунок» цього року взяли участь школи і дитячі садки Тернополя. З кожної школи по два три учні були подані ті, які позбавлені батьківських прав. Батьки їхні, і вони є сироти чи соціально незахищені, подані їх списки. І от зараз кожна родина з Чехії підготувала подарунок для того чи іншого хлопчика чи дівчинки. Ми подавали розмір, взуття, відповідно ріст, для того, щоб спеціально суто для тої чи іншої дитинки був підібраний подарунок. Подарунки, отже, власне, є з Чехії, а готували їх сім'ї з Чехії. Тільки пан Вацлав і отець Ростислав були пошуківцями цих сімей. Отже, власне, коли дається дитині подарунок, то взамін дитинка мала би приготувати якийсь або відкритку, чи свій подарунок маленький, зроблений своїми руками. І це би була така жест вдячності для тої сім'ї, що спричинилася для неї подарунок. Одяг, взуття, шкільне приладдя, іграшки – усе це чехи передали тернопільським дітям. Ті ж у боргу не залишили, звіддячили їм символічними подарунками, зробленими власноруч. Ще не бачивши, що всередині, діти вже раділи пакункам. Вони були в захваті від їх розмірів, а рідні не могли надякуватись. Нехай і у ваших сім'ях засяють різдвяні, заспівають різдвяні колядки. Нехай засяють радістю очі і ваших дітей так, як сьогодні сіяють очі наших дітей. Низький вам уклін від нашої України. Співпраця чеського і тернопільського карітасу триває вже кілька років. Акція «Різдвяний подарунок» стає традиційною. З кожним роком все більше чеських родин бере у ній участь. Ми співпрацюємо вже довго з нашими партнери на Україні. А виділи ми, що є тут багато дітей. Ми вже довший час співпрацюємо з нашими партнерами в Україні. З карітасом у Тернополі, Коломиї та в інших містах. Кілька років тому, коли ми побачили, що діти в Україні не мають такої можливості діставати різдвяні подарунки, до нас прийшла ідея зробити таку акцію. Що треба нутні потреби.